цьому випуску BBC News. Які спортивні змагання відбулися у нашому коледжі? Де проходила профорієнтація? Як проходить практика у студентів 3-4 курсів? Про це та інше дивіться у цьому випуску BBC News. Коледж завжди пишається кожним, хто був у його стінах в різні часи. І нам приємно, що про нього не забувають і його випускники. Минулого тижня в рідний навчальний заклад всього на декілька годин повернулися випускники 2008 року. Вони прогулялися навчальним закладом, побачили, як він змінився, посиділи за партами та згадали студентські роки. А зайшовши до хореографічної аудиторії, не змогли втриматися, щоб не станцювати. Адже вони навчалися в експериментальній групі за спеціалізацією керівник хореографічного колективу. Згадавши всі яскраві моменти навчання, випускники поділилися своїми враженнями та подякували рідній альма-матер. Коли ми прийшли на перший курс, да, ми були всі різні. Ну, от завдяки училищу, от училище кожного наставив в навірний шлях. А вже коли випустилися, ну, ну наприклад, як для мене, да, то зараз плакати буду. Зараз підійшли. Одне хочеться сказати, що подяку Маргариті Володимирівні передавайте від нас. І що передати студентам? Передайте студентам, нехай почерпають все, що їм дає цей навчальний заклад. Я хочу подякувати від себе, особисто, від всієї нашої групи, Маргариті Володимирівні, за те, що вона зібрала такий чудовий колектив, який навчав нас і зараз продовжує. Дійсно, коледж не стоїть на місці, а росте з кожним днем. Ми передаємо всі її привіт! 27 січня у світі відзначається Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Студентство вшанувало пам'ять невинно вбитих хвилиною мовчання. Трагедія Голокосту є уроком для всього людства, який потрібно пам'ятати і ніколи не допустити знову. Також минулого тижня кожен згадав про справжніх патріотів – синів нашої держави, які більше століття тому боролися за незалежність України. Крути – одна з трагічних і водночас легендарних сторінок в історії українських визвольних змагань 1917-1921 років. У коледжі пройшов захід реквієм «Крутянці. Перші кіборги». Студентство та викладачі коледжу вшанували пам'ять цих хоробрих студентів, які боролися за наше з вами майбутнє. Ми віддаємо шану стійкості та мужності молодих хлопців, які так само, як сьогоднішні захисники України на Сході, є гідним прикладом нашим майбутнім поколінням. День пам'яті героїв Крут – день подвигу та прикладу для майбутніх та нинішніх поколінь. День надії і любові до своєї вітчизни. Бути вчителем – це справжнє покликання. Тож просто зараз ми продовжуємо наш челендж і запитаємо наших студентів та викладачів, чому вони обрали професію педагога. Я визначилася з майбутньою професією ще в дитинстві, адже мені завжди подобалось навчати інших, наприклад, свою молодшу сестру. Я розумію, що це дуже відповідальна робота – бути взірцем для дітей, але саме це мене і приваблює. Я злукавлю, якщо скажу вам, що це була мрія мого дитинства. Я не мріяла з дитинства бути вчителем. Хоча мій дід був вчителем, Георгій Васильович Гейко, його сестра Ольга Васильівна Гейко читала математику в школі, дід читав уроки труда, бабуся працювала бібліотекаркою в шкільній бібліотеці, тому дитинство моє пройшло в школі. Але коли настав час обирати професію, я обрала саме професію вчитель. Чому? Тому що вона пов'язана з мрією мого дитинства. Я стала вчителем образотворчого мистецтва. На вибір моєї професії вплинула моя бабуся. Вона завжди говорила, що вчитель – це досить гідна та чудова професія. І саме вона привила мені любов до дітей та цієї професії. І тому я вирішила вступити до Бориславського педагогічного коледжу. І сподіваюся, в майбутньому я стану чудовим вчителем. Yeah.
Незабаром перед школярами 9-11 класів постане важливе питання про вибір майбутньої професії. Для того, аби вони зробили свій вибір, студенти та викладачі Береславського педагогічного коледжу завітали з профорієнтаційною програмою до шкіл Голої пристані, Нової Збурівки, Кринків, Козачих лагерів, Чаплинки, Преображенки, Горностаєвки. Абітурієнти радо зустрічали представників нашого коледжу, з цікавістю слухали та задавали хвилюючі їх питання. Сподіваємося, що вони зроблять правильний вибір та увійдуть у доросле життя разом з БПК. П'ятого лютого у коледжі відбулася зустріч із художниками. До закладу завітали представники Херсонської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олеся Гончара з демонстрацією нового проєкту «Українська хата талантами багата». Спікером був Олег Васильович Олексюк, заслужений працівник культури України, поет, журналіст. На початку заходу директор коледжу Маргарита Климович розповіла про Василя Боженка, який пропрацював 30 років вчителем малювання в коледжі та подарував йому багато своїх робіт. Мені дуже приємно стояти поруч із своїм вчителем. Я коли навчалася в Береславському педагогічному училищі, то Василь Артемович викладав у мене предмет образотворчого мистецтва. Ми сьогодні перейшли до складу Херсонського державного університету. Я вам хочу відкрити секрет. Коли ми тільки починали з ними співробітництво, я попрохала вас, кажу: Василь Артемович, дайте, будь ласка, подаруйте, будь ласка, картину Херсонському державному університету на ювілей. Що ви думаєте? Ця картина сьогодні до сих пір висить у кабінеті декана факультету початкової освіти Петухової Любові Євгенії. Ну, для мене мистецтво – це моє життя. Це моє життя. Мені в житті нічого не потрібно. Мені були пензлики, фарби. Приємною несподіванкою стало те, що Василь Боженко подарував коледжу ще одну свою роботу, чим приємно здивував всіх глядачів та директора коледжу. Було детально розглянуто життя письменника Миколи Івановича Братана. Майже всі представники були пов'язані з Береславом та педагогічним коледжем. А також з музичними номерами виступили зразковий хор «Мелодика». Солістка шоу-групи «Голд» Валерія Новак. Гості подарували нашому коледжу багато цікавої літератури. Ніхто й не помітив, як швидко минув час. Ми сподіваємось побачити ще раз представників цієї бібліотеки. Минулого тижня 4 дні поспіль проходили змагання з баскетболу та шахів. Змагання були відкриті 27 лютого грою збірних першого курсу, серед яких перемогу одержала команда 211 групи. Наступного дня змагалися вже студентки 2 та 3 курсів, де перемогу здобули 121 та 132 групи. А вже в середу за першість боролися хлопці 1-4 курсів, з яких її отримали гравці 121 групи. Фінальна гра серед дівчат проходила в четвер, на якій призове місце серед 1-3 курсів посіла команда 132 групи. Вітаємо всіх переможців та учасників змагань! Після зимових канікул лабораторія НУШ Береславського педагогічного коледжу продовжує свою роботу. Це не вперше, коли наш навчальний заклад приймає гостей – учнів шкіл району. Адже це довготривала програма взаємодії нашого навчального закладу з Береславським відділом освіти та імплементації концепції НУШ. Минулого тижня для другокласників Береславського закладу повної загальної середньої освіти номер 3 проводили уроки наші викладачі-методисти. Вони під керівництвом директора коледжу Маргарити Климович розробляли конспекти уроків за новими методиками та інтегрували нові форми роботи нової української школи, враховуючи вікові та психологічні особливості учнів та класу.
А цього тижня для другокласників свої перші пробні уроки проводили студенти 3-го курсу спеціальності початкова освіта. Вони, спостерігаючи за своїми наставниками, показали на практиці достатній рівень своєї підготовки. Адже оснащення в лабораторії НУШ дає можливість студентам глибоко зануритись у IT-середовище.